Знімальна група спільно з селищним головою працювали над сюжетом про стан берегоукріплення на річці Шопурка. І випадково стали свідками ситуації, як просто посеред водойми водій миє свою автівку. На зауваження очільника селища молодик не відреагував. Йдіть сюди, скажу вам, скільки заплатите, що миєте машину. Тамтешні кажуть, тут регулярно миють не тільки машини, а й коней з возами. Миють і машини, вози приходять та миють. Ці купаються тільки внизу, а вверху миють машини, або буває. Звісно, що ні, бо там знаєте, люди, дітися купаються, то все мішає. Негативно, тому що в нас є дуже багато заправок, де можна помити машину. Але не всі люди це розуміють. Хтось хоче зберегти кошти, але з іншої сторони вони думають, що річка – то є і помийна яма, і все. Виходить, люди бачать, як у річці миють машини, розуміють, що це погано, але ніяк не реагують. Зате екологи б'ють на сполох. Мити транспортні засоби у водоймах категорично заборонено. В машинах знаходяться двигуни, і відповідно він працює на паливно-мастильних матеріалах. Потрібно знати одну таку річ, що коли одна капля впадає таких нафтопродуктів у воду, відповідно утворюється плівка. І при потраплянні однієї крапельки води уже забруднюється 600 літрів води. У результаті це призведе до зменшення, а потім і зникнення риб та всього живого у водоймах. Крім того, вода йде вниз за течією і забруднює прибережні смуги. А наслідками для людей після купання у такій воді можуть бути подразнення шкіри, дерматит, алергія. На жаль, у нас це досить погано контролюється в Україні, але все ж таки водним кодексом передбачено штрафи і покарання. За цим слідкує екологічна інспекція. Екологічної інспекції у Великому Бичкові не знайшли, тож звернулися до місцевого пункту охорони громадського порядку. Метрів за 30 від моста, вниз по течії, вас 2108 білий машин. У вас зафіксовано на камеру. Всі вжиті заходи щодо встановлення автомобіля та водія, який знаходився на даній річці. І буде відповідно притягнути до відповідальності. Забруднення навколишнього середовища 152 кодексу про адміністративні правопорушення. Передбачено нас. Є відповідальність матеріалу будуть направлені скеровані на розгляд адміністративної комісії. Розмір штраф. Це визначається членами адміністративної комісії. Розмір штрафу визначатимуть члени адміністративної комісії Великобичківської селищної ради.